Огляд на японський Jackson DX MGT. Специфікації цієї гітари – це корпус липа, гриф Клен, накладка грифу Палісандр, 24 екстра джамбо лади, інкрустація у вигляді зубів акули, іноді такі також на ібане ставлять, кілки від Jackson, також лого Jacksona, таке класичне, але сама голова не класична, тому що Jackson зазвичай реверсивну голову таку агресивну роблять. Але в цій моделі DX MGT вони зробили якби такою, ну, звичайною морквою, можна це назвати. Звукознімачі. Стандартно ставлять на такі Jacksony звукознімачі EMG HZ, але тут стоять у мене зараз Seymour Duncan SH2, SH4. І також організовані відсічки на них. Три позиції, одна крутилка гучності, одна крутилка тону, і саме на тону організований пуш-пул відсічка. Все доволі класично. Також гриф кріплення на болтах – це така візитка насправді Jacksona. Але, не дивлячись на те, що тут на болтах і на пластині, ось тут є такий скос. Тобто, насправді це доволі зручно. Якщо б його не було, то було доволі громоздко, як на Fender Stratocaster, наприклад. А завдяки ось цьому скосу, це така традиційна фішка гровера Jacksona, завдяки цьому не складно взагалі добиратись до крайніх позицій. І струни крізь корпус. Загалом гітара прям створена для шреду і рифів, особливо для рифів. Прям гітара дуже має таке відчуття, коли ти на ній граєш, що прям вона створена для того, щоб тобі зручніше всього було грати швидкісні партії на басових струнах. Але також бенди, мелізми, вібрато дуже приємно на ній робити. Загалом інструмент мега приємне відчуття залишив. Прям гітара, яка коштує набагато більше, ніж зараз ці гітари прайс, який мають. Тому що зараз такі гітари тільки на БУ ринку продаються і мають прайс набагато менше, ніж насправді ці інструменти, ну, зроблені по своїй якості. Тому що якість у цих інструментів співвідносна, ось те, що я спробував, сам в цьому достовірився, якість співвідносна з сучасними Fuji Gen. Тому гітара прям мені дуже сподобалась.
Mm-hmm.